Станом на 20 квітня відділом соціального захисту населення Паланської громади зареєстровано та опрацьовано майже 1700 заяв внутрішньо переміщених осіб. Продовжується оформлення довідок та допомог. Процес гальмується, як і у інших громадах, через недосконалість інформативного супроводу. Центр надання соціальних послуг громади надав гуманітарну допомогу, а саме предмети гігієни для дітей та дорослих, дитяче харчування тощо більше 1200 вимушено переміщеним особам, третина з яких – діти. Щира дяка всім благодійникам, що підтримують та не припиняють допомагати у цей непростий час. Також благодійна допомога надавалася центрам тимчасового перебування великої кількості переміщених осіб, а саме Рудниківському ліцеї та ресторанно-готельному комплексу Гонтів Яр. Станом на 18 квітня до громади прибуло 215 дітей, 146 з них залишаються на зв'язку із своїми навчальними закладами, а 69 обрали для навчання заклади Паланської громади – Берестівця, Городецького, Громів, Паланки, Юрківки, Посухівки, Синиці, Черповодів. Найбільше учнів додалося у Іванівській та Кочубівській гімназіях – 8 та 15 відповідно, та Родниківському ліцеї – 21. Паланська громада щиро приймає всіх, кому важко, та намагається допомогти та підтримати кожного.